Это верхние карманы, это боковые карманы. Спинки брюк, они с усилителями, чтобы было потеплее, поудобнее. У швейному цеху виготовляють зимовий одяг для українських військових. До комплекту входять куртка, кітель та дві пари штанів. Форма зручна, розрахована на температуру до мінус 20 градусів. Утепляється вона синтепоном і флісом, це нижня курточка. Рукава утепляються синтепоном і підкладою. Понад 1000 комплектів зимових одностроїв замовив комбінат «Запоріжсталь» групи «Метінвест». Першу партію металурги вже передали бійцям Запорізької окремої бригади територіальної оборони. Сьогодні ми передаємо першу частину цієї партії, це декілька сотень костюмів зимових. Ну і передаємо з найтеплішими побажаннями витримки, стійкості, ну і віримо разом з ними у перемогу. Військові зазначають, зимовий одяг наразі серед основних потреб для бійців на передовій. Ці комплекти повністю відповідають стандартам, вони не пропускають вологу та надійно захищають від вітру. Щиро дякую «Запоріжсталі» за те, що вони зробили це і передають нам цей одяг. Він дуже потрібен нашим військовослужбовцям, бо ви бачите, яка погода. Це справжній військовий одяг. Це не те, що продається в магазинах, а це вироблено якісно, як потрібно саме для військової частини, саме для військовослужбовців.